Щонайменше двоє людей загинули внаслідок проливного дощу, який пройшов північною та західною Словенією, спричинивши повені, перебої з електроенергією та перебої в русі. Станом на сьогоднішній ранок у деяких районах Словенії тривають повені. Проливні дощі спричинили підвищення рівня річок і масштабні повені в багатьох районах, причому найбільше постраждали північні та західні регіони. Влада повідомила про 3 загиблих в результаті повені в містах Крань і Крамник на півночі Словенії. Влада провела евакуацію в Цельє та Скоф'я-Локе, а екстрені служби відреагували на тисячі дзвінків про допомогу від людей, які постраждали від повені в постраждалих районах. Повені та суви зробили непроїзними багато доріг у постраждалих районах, включаючи ділянки автомагістралі А1 між Любляною та Марівором. Також було сильно порушено залізничне сполучення. Незважаючи на те, що рейси в аеропорту Любляни все ще виконуються, адміністрація аеропорту повідомила, що заблоковані дороги в регіоні ускладнюють доступ до аеропорту та деякі затримки в рейсів. Щонайменше 16 тисяч людей залишились без світла в постраждалих частинах країни, а паводкові води затопили сотні будинків. Рятувальникам було важко дістатись до затоплених місць і звернулись до громадськості з проханням пропонувати гумові човни в місцях, де дороги закриті та непроїзні через цуги. Гелікоптери евакуювали людей, які опинились у своїх будинках у місті Скоф'я-Лока, де автомобілі та вантажівки були затоплені та знесені течією. Агентство з охорони праці навколишнього середовища Словенії прогнозує подальші сильні дощі на більшій частині країни принаймні до наступного тижня. У центральних, північно-східних, північно-західних і південно-західних регіонах оголосили червоне попередження про сильний дощ, а на південному заході помаранчеве попередження про сильний дощ. Регіони офіційні особи можуть оновити та можливо розширити охоплення попереджень про погоду в найближчі години та дні. Подальший тривалий сильний дощ може спричинити додаткові повені в низинних населених пунктах поблизу річок, струмків і струмків. Також можливе підтоплення міст у населених пунктах, де легко переливаються зливові стоки. У районах, розташованих нижче за течією великих водосховищ або річок, можуть виникнути раптові повені після відносно коротких періодів інтенсивних дощів. У горбистій або гірській місцевості можливі суви, особливо там, де сильний дощ розмочив ґрунт. По всій постраждалій території можливо виникнути перебої з електропостачанням. Повені та суви можуть зробити деякі мости, залізничні мережі або дороги непроїзними, що ускладнить пересування по суші та навколо постраждалих районів. Затори можуть призвести до небезпечних умов руху на регіональних автошляхах. Влада може тимчасово закрити деякі низинні маршрути, затоплені паводковими водами. Суворі погодні умови також можуть спричинити затримки та скасування рейсів в аеропортах постраждалих районів. Повінь може заблокувати регіональні залізничні лінії. У районах із сильними дощами та можливими підтопленнями доріг можливі затримки та скасування вантажних і пасажирських поїздів. У низинах можливі локальні провали. Деякі підприємства можуть працювати не на повну потужність через пошкодження об'єктів через повінь, можливу евакуацію та неможливість деяких працівників дістатися до своїх робочих місць. Ми не бачили таких повеней не 500 років, а 1000 років, сказав словенському телеканалу Роман Кочілія, керівник рятувальної служби в селі Мост при Команді. Він додав, що рівень води досяг 2 метрів. Майже всі регіональні дороги на півночі країни, а також деякі залізничні колії були закриті. Близько 16 тисяч домогосподарств залишились без світла.
За словами міністра оборони Мар'яна Шарека, армія була готова розвернутися на допомогу. Він закликав громадян залишатися вдома в місті Камник, де влада оголосила надзвичайний стан і закрила дитячі садки. Влада радить стежити за новинами про стан доріг і погоду в місцевих ЗМІ. Перевірте стан доріг і знайдіть альтернативні маршрути, щоб дістатись до пунктів призначення постраждалих районах. Це дасть додатковий час у дорозі. Можливі перебої з доставкою. Подумайте про затримки або зміну маршруту доставки, доки під'їзна дорога не відновиться. Не їздіть по затопленим дорогам, заряджайте пристрої, що живляться від батареї під час тривалого відключення електроенергії.